Символічне перерізання стрічки ознаменувало відкриття одного з небагатьох басейнів в садочках області. Відтепер дошкільнята та учні молодших класів Борошньо-Осадської ОТГ зможуть оздоровлюватися водними процедурами та навчатися плаванню. Таких садочків, які мають басейни в області, менше десятка, і це новий садочок, і це власне приклад того, як повинні виглядати послуги, освітні послуги в громаді. Це коли вони наближені, коли є повний спектр послуг, і дитина не відчуває, що вона живе в сільській місцевості, в містечку чи в обласному центрі. Так має би виглядати реформа, так це візуалізація тих змін, які відбуваються, дякуючи вашому голові пану Назарію Іванів. Спільними зусиллями басейн вдалося капітально відремонтувати за кошти державного, обласного і районного бюджетів. Голова Борошньо-Осадської ОТГ Назарій Іванів не приховує радості, адже його мрія нарешті здійснилася. Сьогодні остаточно збулася моя мрія. Бо всі ви знаєте, що я тут виріс 2-3 хати звідси і постійно йшов через подвір'я цього закладу. І у мене постійно була мета будь-якими зусиллями, хоча я в той час не вірив, щоб ці не руїни, але законсервоване приміщення, яке було консервоване десь орієнтовно 10-11 років, коли ми стали з Анатолієм Борисовичем депутатом районної ради, я дзвоню до нього і кажу: «Боря, ми маємо зробити все для того, щоб цей садик був задіяний». І так поетапно, найперше завдяки Божій підтримці і тому, що саме Бог так розклав обставини, що Анатолій Борисович став депутатом Верховної Ради, я депутатом обласної ради, і спільними зусиллями нам вдалося зробити те, що ми зараз бачимо. Даний басейн справді відповідає всім сучасним вимогам та стандартам, а за дотриманням всіх необхідних норм стежитиме персонал. Басейн насправді є сучасний, має сучасну систему очистки, іонізації та кварцування води. А також є сучасна станція дозування хімічних речовин, які автоматично вводяться в резервуар для знищення мікроорганізму. Щоденно медичний працівник бере контроль води за допомогою спеціального тестеру на вміст хімічних речовин. Також перевіряється температура повітря та температура води. Температура води 31 градус, температура повітря 32 градуси. Діти перебуватимуть у басейні разом з тренером, яка навчить їх елементарних правил поведінки на воді. Також вони зможуть розвиватися фізично та покращити своє здоров'я. Вже незабаром, окрім дошкільнят, басейн будуть відвідувати діти з центру реабілітації. Для них передбачена ванна з гідромасажем, яка зможе відновити їх опорно-рухову систему. А вже пізніше басейн відвідуватимуть і учні початкових класів Борошньо-Осадської ОТГ.